перше, друге і компот. У Дніпрі вимушених гостей годують безкоштовними обідами. Це не лише дозволяє людям зекономити гроші, яких і так небагато, а й полегшує побут не в рідних стінах. Хто саме може отримати талончик на обід і де їх видають? Поговоримо з завідувачкою сектору управління у справах ветеранів та внутрішньопереміщених осіб Дніпровської міськради Юлією Крохмаль. Вітаю вас. Вітаю. Тож, давайте розпочнемо зі смачного. Яке меню пропонують вимушеним гостям Дніпра? У місті Дніпрі внутрішньопереміщені особи можуть отримати щоденно безкоштовний гарячий обід, який складається з таких страв. Перша страва – це борщ, капусняк, розсольник, різноманітні супи. Друга страва – це гарнір з м'ясом, може бути запечена картопля, плов з м'ясом, котлета, куряча гомілка, куряче крильце. Також до складу обіду входить овочевий салат, хліб та чай. Може, збираєте якісь побажання, там, може, для малих особливі якісь страви є? Справа в тому, що меню було спеціально розроблено робочою групою, до складу якої входили лікарі, інженерні технологи. І було враховано, звичайно, різний вік громадян, їх стан здоров'я, тому було вибрано оптимальний варіант, який в подальшому був затверджений. І страви є смачними, різними кожного дня. Я думаю, що і вони прийдуться до смаку як дорослим, так і діткам. Тепер до організаційних питань. Хто може отримувати безкоштовні талони, обіди? Як отримати ці талони на харчування? Право на безкоштовний обід мають внутрішньопереміщені особи, які зареєстровані в місті Дніпрі після 24 лютого 2022 року. Для того, щоб отримувати харчування, спочатку потрібно звернутися до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради за місцем реєстрації з паспортом та довідкою ВПО, написати відповідну заяву на отримання послуг та отримувати талони на харчування на кожен день. Після чого громадяни звертаються вже в пункти харчування. В пункти харчування вони пред'являють талони, паспорт та довідку ВПО і проходять, отримують гарячий обід. Чи є така категорія населення, категорія переселенців, кому ви вимушені були відмовити у безкоштовних обідах? Такої категорії немає, просто якщо внутрішньопереміщена особа ще не зареєстрована в місті Дніпрі, то вона не може подавати заяву, а після отримання довідки ВПО одразу може подавати заяву і отримувати талони. А скільки порцій обідів вже отримали внутрішньопереміщені особи, які зупинилися у Дніпрі? Починаючи з 10 січня 2023 року, отримали близько 146 тисяч порцій обідів. Ну і, власне, запрошуєте, де саме годуєте, в який час? У місті Дніпрі в двох пунктах можна отримати харчування внутрішньопереміщеним особам. На лівому березі по вулиці Богдана Хмельницького 3А з 13 до 17 години. На правому березі по вулиці Володимира Масаковського 13А з 11 до 16 години. Запрошуємо внутрішньопереміщених осіб скуштувати смачний гарячий обід. Дякую, що завітали. Віримо, що настане той день, коли всі повернуться до своїх домівок і будуть готувати на власній кухні смачні, корисні страви. А поки віримо в перемогу, пишаємося ЗСУ і слава Україні! Героям слава!